Ключова подія року – пандемія коронавірусу. У березні в Україні ввели карантин. За ним і купа обмежень. Маски, соціальна дистанція, заборона на проведення масових заходів. Під замком опинилися всі розважальні заклади. Школярів перевели на дистанційне навчання. У транспорт пускали по 10 осіб. Потім ввели проїзд по довідках. Аби потрапити до транспорту, маріупольці вишиковувались у величезні черги, які подекуди нагадували бійку. Фестивалі та концерти перейшли в онлайн. У нових умовах працювали ресторани та кав'ярні. Замовлення приймали за умови доставки або на виніс. Ринки то зачиняли, то знову відчиняли. Залишались без відпочивальників парки. Поступово маски стали головним елементом образу. Більшість, аби економити, купляли багаторазові. Заради розваги малювали на них вуса, губи, котячі носи або різноманітні логотипи. Крім того, у сумці кожного з'явилися ось такі санітайзери. Пшикали ми якими на всі поверхні. COVID-19 вплинув на роботу і нашого телеканалу. Аби маріупольці знали про те, що насправді відбувається в місті, наші кореспонденти робили оперативне відео в різних районах міста. Вот такое послепраздничное утро для Левобережного района города Мариуполя. Мы продолжаем следить за ситуацией на карантине. Оставайтесь с нами. Міні-новини публікували на наших офіційних сторінках у соцмережах, а з героями сюжетів доводилося спілкуватися по відеозв'язку. Коронавірус торкнувся і нас. Є досить таки велика кількість людей серед наших співробітників, які також перехворіли на коронавірус. Ну чому? Тому що ми всі люди, і ми також від цього не застраховані. Ми хворіли, потім одужували, і ми все рівно працювали. Ми розуміли, що ми повинні прийти і що люди мають отримати інформацію, об'єктивну інформацію про те, що відбувається в місті. Окрім коронавірусу, нам потрібно було розповідати про інші події. Та попри карантинні обмеження, у 2020-му місто розвивалося. Визначне відкриття року – площа Свободи та Миру. У центрі найдовший в Україні фонтан, по периметру – 25 голубів. Кожен символ – однієї з областей України. Класно. Я як художник скажу, що це річ хороша. Це добре, тут класно зроблено, насправді. Тут вимірено все точно. Ну, видно все, що це зроблено на вищому рівні. Дякую велике. Також у Маріуполі з'явився сучасний пірс. Хорошая подсветка, хорошее покрытие. Появились футбол. Появился второй этаж, смотровая площадка. Чайкам нравится даже, видите? Отлично, как по мне, все прекрасно. Власна льодова арена – ще один здобуток року. Тут вже провели десятки професійних змагань. Паралельно навчають малечу фігурному катанню та хокею. Цьогоріч ми обирали мерів та депутатів міських та селищних рад. Процес голосування «Сігма» показувала в прямому ефірі. Ми працюємо на одній з дільниць у Палаці культури «Український дім». Ми підготувалися, а потім вже в день виборів працювали з самого ранку і до самого вечора, скільки тривали ці вибори. Попри прямі включення знімали ще сюжети, аби передати усю інформацію про цей день, яка була явка, чи були якісь порушення. І слідкували за усім цим, аби вчасно все передати нашим глядачам. Як Маріуполь змінюватиметься наступного року? Про це міський голова розповів у студії нашого телеканалу. Самый главный проект 2021 года – это, конечно же, вот то, что следующим этапом мы видим в реконструкции парка Гурова. Это самый большой парк сегодня в городе Мариуполе. Он в 10 раз больше, чем парк Веселка. В следующем году мы также завершим этап уже реконструкции Левобережной набережной. В следующем году у нас уже появится полноценное проектное решение реконструкции песчаного пляжа. В следующем году мы уже получим технико-экономическое обоснование с привязкой к земле. Земельному конкретному участку аквапарка. Мер пообіцяв, позитивних змін зазнають усі сфери життя міста. Всі проєкти пропишуть у стратегії розвитку до 2030 року, яку перейматимуть на початку наступного. А поки місто охопив святковий настрій, тим паче цьогоріч головну ялинку Маріуполя за однією з версій голосування у Фейсбуці визнали найгарнішою в Україні. Далі буде. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».